Спостерігати, як сонце заходить. Собі сів. Оце сонце заходить, дивиться собі, вода блистить кругом. Красота! Сюди то ми тоді їхали? Сюди. Або сюди? Сюди, тому ми їхали. А там геть? Є, сюди. Ти з ними по промі зараз пройдеш. Може не пройти? Що ні? Спокійно, до води погасло. Краса яка, а? Сто хоті. Тобі ще й набрали, так? Наречей. Все, всім привіт! Сьогодні ми нарешті прийшли знову добудовувати наш будинок з Сергієм. Сьогодні вже взяли, короче, м'ясо, взяли вогонь зробити. Сьогодні будемо цілий день. І вже все буде по-серйозному, так? З м'ясом, шашликами, картошечкою. Побачимо кінці. Ну, кінці, так. Головне, я думаю, м'ясо з'їсти. Це все таке. Плавно, де не плавно. Речей ми його набрали, треба розгружати їх, так? Сумка твоя, шурика, дружба, пилка. Ну що, обід наш. Дрова взяли сьогодні, дрова, кирпич, чайок, рівень, все є, короче. Спочатку по 100 грам, а потім будемо будувати. Ну, по 100 грам чаю там піймемо. Ти взяв навіть перезвони, так? Там дав, щоб так незручно. Я щось думав взяти, але це тільки лишилося на рівні ідеї. Почали ми свою працю із чашечки чаю, а потім все було як і раніше. Зарізали бруски, ложили, пропінювали їх і прибивали цвяхами. І так аж до самого обіду було.
чесь там не було? Ні, це ти з торця запалюй. Звідки вітер, думаю. Нема вітру, треба з середини палити. Течія звідти йде. Течія, так. А я десь таку лучинку сюди вставлю всередину. Я все керую хорошо кого-то другого, ні? Окей. Та нормально. Считається. О, на яку висоту вже підняли? Скільки там метр? Метр 50 є, ні? Навіть, мабуть, більш може бути. Приблизно так десь. Метр 50. Таку висоту. Далі пішли бруски. Десятка, 10 сантиметрів. Раніше йшли 12, але вже закінчилися. Пішли десятка, трошки тонче. От. Таку вже зробили роботу. Вже луна йде в хаті. Треба меблі обставляти. Чим це пшити? Бо обшивати. Ну вже, познака є. Зараз ми запалили вогончик вже, щоб горів вигорав під обід. Сьогодні взяли м'яска. Будемо піджарувати м'ясо, картошечку, щоб не на голодний желудок. Так то. Які штуки положити? Чи метр 90 мало перекладення буде? Може два зробити метри, ні? Ну, не два буде зробити, там у нас і тим... І там у нас буде, дивись, якщо 2 метри. Якраз на остатній можна робити, типу, поняв? Дивись, тут 1,50 м, і ще 60 см буде 2,10 м. 2 метри буде низ перекладений, а 2,10 м буде верх, типу, поняв? І після, ще після перекладений буде 12-ка цей лежить, мурла. По кругу, типу, поняв? Ага. Понял. 12-ка мурата, то 12 сантиметрів буде поверх цього ще, типа, і кроку стояти. Краса, ні?
Так. У нас буде замість столу. Щоб таки не розпало, то воно главне. Так. Це у нас буде. Це на чому ми будемо жарити. Трохи лучше буде, так, спечеться. Яка краса. Ах, ти ж. Як рибина, да? Так, спіклися, спіклися! Красавчики які. Сухе, здається, ні? Ні, нормально. Сухі, на чай її. Будемо змочувати. А я взагалі руками братом, що я маю? А майонез хіба що мазати? Ага. Це вже, оце вже таке, більш-менш, мені подобається. А що мені подобається? М'ясо це? Що з обідом робиш, знаєш? Ага. То не то, що на голодний желудок робити. Там не пісок. Але смакота, ні. Вже тако, як наївся, то вже не так, звісно. Нормально, за як побачив картошку, то... Та що таке? Котикам всякі. Котикам? Лисам? Лисам, єнотам, куниця може йти, чи норка прийде, видра. Видра то ні, норка геть може прийти сюди. Провірити, що тут робиться. Ано, кролів ти сюди запустиш. А кролів, я щось думаю, якщо я кролів запущу, то я з собакою сюди не можу прийти. Я хочу собі ще собаку якусь купити, хаски. Майже вже ми пообідали, виходить, да? Понаїдалися, лише картопля лишається з м'ясом. Да. Думаємо, чи на вечер лишати, чи то доїдати. Ско поїсти плотно, то мене вже і ввечері не схочеться їсти, там до 5 чи до 6. Картопля нормально вже. Ну. Ні, нормально, тільки що? Що не вистачає? Помідорів, огірочків. Мона кетчупу. І... Гостренько якогось. Не знаю, щось приправки якесь гостріше трошки. А так все, вкусно. Якби був кетчуп, то? Так, якби кетчуп був, то воно було б трошки інакше. Чуть гостріше було б. Ну все, пообідали. Зараз будемо далі працювати. Поки що знімати не буду, тому що все те саме. Поки що будемо ложити, ну, стіни робити, зруба. Все те саме процедура, вже бачили. Вже коли десь будемо закінчувати, якщо щось нове, будемо кришу робити, то тоді покажу. Зараз будемо поки робити. Рабрина. Хороша рабрина. Дивіться, що вже зробили, мурлати поклали. Перебрину не поламались. А тут такий на ліжку буде на потолок. Бальки. Собі заложили, на одну підняли вище на 12 см. І з тієї сторони може буде вікно замість фронтона. О. Морлати. Будемо зараз кроки ставляти і цього фронтона робити рівно з кроквами. Так, то.
О! Як це мені буде вилізти звідти? Та ж я двері проріжу. Точно, що тобі треба бутерейку перекрути. Тобі не треба там ці очі, ти будеш так на руках. Я що? Пихаєш його. Я не чіпав. А воно типа що так? Сіло саме? В смислі сіло. Розвалилося так. Типа хоч цей... Ні, це дубом тримається, ти що? Це збити? О! Все! Двері є! Хо-хо-хо! Поняв? Дверці є. Дивіться, вже наче вигляд, ні? Дома? Получився. Не хочеш прийти води мені? Стали дверці. Прорізали. Ей, із колодязя. Воробай ще сюди до Назарина. Домика. Можна попробувати. Та там півторачку води з колодязя. Якщо час є. Що ти візьми? Якщо є. Чи немає? Oh.
хана йому. Як тобі? Нормально. О, оконечко яке стало, ні? Все, вікно і двері є. То є вікно. Да. Оце буде, можна сидіти, спостерігати, як сонце заходить. Собі сів. Оце сонце заходить, дивиться собі, вода блистить кругом. Красота. Оце такий буде вигляд з вікна. Гарний. Та ти що? Красота.